Доброго дня, пані та панове. 2014 рік. Початок агресії Росії проти України. Почалась війна. Війна, яка лякає всіх. Всіх, але не вас. Ні більшості з вас. Тому що, якщо порівняти, кількість військовослужбовців, жінок, які проходили службу, працювали в Збройних силах в 2013 році, і скільки їх стало сьогодні, ця цифра вражаюча, вдвічі більше. Кожна із вас прийняла до себе рішення, що треба не боятися, треба йти і зброєю в руках захищати свою землю, своїх дітей, своїх рідних і близьких. Ви поруч з чоловіками зі зброєю в руках зупинили ворога і зробили все можливе для того, щоб Збройні Сили стали сильними і непереможними. За час війни з російською ордою 166 військовослужбовців, жінок отримали бойові державні нагороди. 1500 військовослужбовців отримали нагороди, відзнаки Міністерства оборони. Більше 1000 відзнаки начальника Генерального штабу. Я хотів би звернути увагу, що за цей час більше 7000 військовослужбовців, жінок стали учасниками бойових дій. Ви мужньо і героїчно захищаєте нашу країну. Ви мужньо і героїчно захищаєте територіальну цілісність нашої країни, ризикуючи своїм життям і здоров'ям. На жаль, і віддаючи більше всього, що є у нас, саме цінне своє життя. Так, за 5 років війни у нас загинуло Харунжа Наталя Олександрівна, Вовк Алла Юлівна, Носкова Катерина Володимирівна, Галицька Сабіна Станіславовна, Бакланова Олеся Олександрівна та Петрик Віра Іванівна. Я просив би всіх нас пригадати хвилиною мовчання наших побратимів. Сьогодні в Збройних силах України працює і проходить службу майже 56 тисяч жінок, військовослужбовців, держслужбовців, службовців. Із них 26 тисяч – це військовослужбовці, 3,5 тисяч з 26 є офіцерами і виконують бойові завдання як на сході України, так і за призначенням. Я хотів би сказати, що завдяки зусиллям і вашій службі, праці, сьогодні ми побудували Збройні Сили, які є абсолютно мотивованими, які є дисциплінованими, є патріотичними, а саме головне, вони стали непереможними завдяки вашій праці і вашому відношенню до справи. Знаєте, я дякую вам за те, що ви поміняли думку про службу в армії жінок. Тому що існувала така думка, що військовослужбовці жінки в армії служать на посадах, пов'язаних з забезпеченням в тилових підрозділах. Але тільки за останній час кількість і перелік спеціальностей, по яких проходять службу в армії, збільшилась більше, ніж 100 спеціальностей. Я сьогодні хотів би зазначити, що разом з нами в цьому залі знаходиться снайпер, розвідник, старший матрос Юля Головко, командир бойової машини сержант Наталя Чернігель, старший бойовий медик артилерійської батареї солдат Ірина Поліщук, рантометниця молодший сержант Оксана Акімова. Я звертаю до всіх військовослужбовців жінок. Разом з вами армія
реформуються. Разом з вами армія йде до критеріїв, які нададуть нам можливість стати членом Альянсу. Жодних сумнівів немає, що там, де є військовослужбовець жінка, там завжди дисципліна, там завжди порядок, і там точно ворог ніколи не пройде. Я хотів би подякувати кожному із вас сьогодні за ваш вибір. Я дякую кожному із вас за ваше ставлення до виконання своїх обов'язків. Я дякую вам за вашу мотивацію. Я дякую вам за ваш патріотизм. Я переконаний, що жодна із вас не прийшла до служби за грошами. Ви прийшли за позовом серця і таким самим чином, серцем, душою ви виконуєте свої обов'язки і бойові завдання. Я хотів би, вітаючи вас з святом, побажати кожному із вас сили духу, перемоги, щастя, здоров'я вам, вашим рідним і близьким. Святом, слава Збройним силам і слава Україні! Нагороджена відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком за військову доблесть майора Канарьову Шиляєву Тетяну Миколаївну. Валічковську Галину Любомирівну. Молодшого сержанта Хмис Наталію Євгеніївну.